удар вночі ракетами. Прилеті дві ракети. Одна, яка вдарила біля двохповерхового будинку, там зруйнований, для житла непридатний. А друга ракета попала прямо в будівлю. У двохповерховий багатоквартирний будинок. Загинуло три людини. Це теж саме калинова карабика, чорноглаза. Ну, отакі чином. Міщення наше дали, здали в оренду. Вони зробили чудовий ремонт, поставили обладнання. Ось, і почали виробництво. Ну, нема тут військових, тут зовсім нема ніякої інфраструктури, техніки. Це звичайний житловий мікрорайон, називається лікарняний. Попав туди снаряд, вибило у нас вікна, пошкоджило будівлю, але тут вона ще функціонувала, ця будівля. А потім 3 червня вже потрапила сюди ракета. Після обстрілу, коли зникло світло, до нас поступила дві людини легкої ступені тяжесті і один чоловік, який потребував оперативного втручання. Також лікарі одягали ліхтарі, включали ми лампи і робили операцію. Ось вони полетіли сюди, пробили цю стіну і пробили шафу, пробили альбом з фото. Шафа пробита. Зараз я покажу. Я прийшла, тут все було, вилетіло. Їхати назавжди. А не так, що поїхати і повернутися. Так не може бути. Або назавжди, або не їхати. Тут поховані мої батьки. Тут я народилась, тут я жила, тут я вчилася, тут я працювала 47 років. Сьогодні 47 років, як я прийшла на роботу.